Вінницьке литовище оточили невідомі озброєні особи. За попередньою інформацією, вони прибули, аби знищити важливі військові об'єкти. Підмога надходила навіть із неба. Втім, в результаті усі залишилися живими, а об'єкти – цілими та неушкодженими. Бо ж операцію захоплення, каже підполковник Олег Нечаєв, відпрацьовували умовно. Невідомі особи та парашутисти – спецпризначенці із міста Хмельницький. На сьогодні сплановано у нас 3 підйоми, це по 30 чоловік підйомі, тобто 90 стрибків взагалі. 2 з них польоти в день та 1 вночі. Висота десантування буде різна. Як мінімально, це 500 метрів. Також одна група буде висаджена на парашутних системах типу «Крило» з висоти 1500 метрів. Згідно плану бойової підготовки на 2013-й, розповідає командир, спецпризначенці стрибатимуть із літака Ан-26. Перша після Радянського Союзу. Тобто така підготовка відбувається вперше за роки незалежності. Таємницю 2 десятиліть не замовчують, кажуть. Ну так склалось. Так склалося. Фінансування? І фінансування в тому числі. Спускали з неба на землю військових сусідів вінницькі льотчики. Останні також тренувалися. Керівництво запевняє, економити не збиралися. Зазначають, до навчального плану літунів також входить відпрацювання десантування. Кажуть, в об'єднанні зусиль дивного немає нічого. І додають, для пілота головне – години у повітрі. Польотів буде приблизно 20-25, техніки, 2-3 літаки і 1 вертоліт. Білоруси, росіяни, країни НАТО, вони, на жаль, літають намного більше, ніж ми. У них наліт більше, але в минулому році наліт середній льотчика десь склав приблизно 40-45 годин. На цей рік сплановано десь майже на цьому рівні, якщо буде ритмічне поставлення авіаційного газу. Вітчизняних пілотів обділили не лише авіаційним газом для польотів, але й одягом. Якщо полк спеціального призначення його отримав. Форма дуже якісна, норвезького та польського виробництва. От. Лише, ну, скажімо так, взуття вітчизняного виробника. То в льотчиків штани одні на двох. На жаль, на даний час не відповідає та кількість того одягу, що потрібен. Втім, вони не переймаються. Кажуть, питанням нестачі форми держава займається. І додають, головне, щоб був газ, бо він – перепустка в небо. Чим більше льотчик літає, тим більше обороноздатність країни. Юлія Бурнацева, Вадим Демець. Новини. Телеканал «Смарт».